Ми продовжимо програму «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». Наприкінці серпня у Миколаєві стартував проєкт «Екотраса Миколаїв Ольві Очаків». І сьогодні ми вам представимо одну із складових цього проєкту. І для цього завітала до нас голова громадської організації «Миколаїв екологічний», організатор цього проєкту Дар'я Шполянська. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Кожного свій початок ранку, а у вас він сповнений клопотів. Тому що ви піклуєтеся про екологічну і екологію і здоров'я нації. Правильно? Я в першу чергу піклуюся життям своїх дітлахів, яким зараз 3,5 рочки, і вони виростуть, і вони мають жити в гарній країні, в екологічно чистій зоні, і не хворіти, і мати можливість на здорове і гарне життя. Чудова мотивація. І ось саме та, вона, мабуть, спричинила до появи проєкту. Варіанти насправді лише два. Або взагалі виїжджати з країни, або щось робити для того, щоб тут зробити краще, і щоб наші діти жили набагато краще, ніж ми. Що це за проєкт такий, екотраса? Від Миколаєва до Очаківа... Не зітхайте, давайте спокійно. Від Миколаєва до Очаківа величезна така... Такий величезний кластер природних і історичних цінностей. Насправді це такий скарб Миколаївської області, який сповнен багаторічною і багатовіковою історією. Це зовсім екологічна зона. У нас немає жодних тут заводів, немає жодних яких фабрик. І місце насправді просто дивовижне, яке зачаровує людей і до себе так дуже завлікає. Природа ніби потурбувалася про те, щоб створити такий куточок для відпочинку, для релаксу, для насолоди, так, своєї красою. Гармонії між людиною та природою. Насправді, але люди вже трошки розчарувалися, вони розчарувалися чекати якогось дива, коли вже почнеться щось, на чому що можна буде робити. Насправді починати дуже складно, і ніхто не вірить, всі думають, що ну знову щось таке зробляться, але так воно не дуже піде. А тим часом? Тим часом насправді так дуже, дуже активно взялися люди, і я відчуваю, що цей проєкт, от саме екотраса Миколаїв Ольві Очаків, вона дуже, дуже актуальна на даний момент, тому що міським людям потрібно відпочити, вони втомлюються, вони втомилися від міського життя, вони втомилися від постійної суматохи, їм хочеться виїхати хоч би на один, на два дні відпочити, і бажано, щоб це було не 100 кілометрів їхати. Тобто у нас, да, у нас протяжність цієї траси 74 кілометри. Три пісні вдома. Ну так, да. Якщо це добра дорога, то так. От. І по-друге, сільське населення, воно готове для того, щоб зараз надати міському населенню сервіс, надати саме сервіс зеленого туризму. Тобто хати свої для проживання, робити їжу якусь, все це потрошечки якось облагородити, довести до якогось разуму, так, щоб люди приїжджали і було цікаво. Ідея взагалі в тому, що ми повністю реконструюємо дорогу від Миколаєва до Очакова через села, через Парутино, розширюємо її, додаємо туди європейську таку доріжку велосипедну, яка буде розмежуватися між проїзною частиною автомобільною і велосипедною доріжкою, буде розмежуватися обов'язково таким парканом спеціальним, для того, щоб забезпечити, найголовніше забезпечити велосипедистам відчуття безпеки і взагалі безпеку, коли ти їдеш. Тому що це дуже важливо. Я сама дуже люблю їздити на велосипеді. Я цього року не їздила, тому що в тому році просто кожен мій виїзд закінчувався пробитим колесем і катінням велосипеда додому вручну.
Тому і цьому року, в цьому році я взагалі ні разу не сіла на велосипед. Коли вже ви зможете сісти спокійно, і ви, і всі інші миколаївці, спокійно на свою веломашину і попрямувати до славного міста Очакова? Ну, насправді все залежить від того, як ми проведемо Ольвія Фест. Ось ми і підійшли до теми нашої програми. За буквально за тиждень, менш ніж за тиждень, старовинний куточок перлина нашого краю, Ольвія, так, стане просто столицею зеленого туризму. Ольвія Фест започаткован, і ми з організаторами плануємо його проводити кожні 3 місяці. Започаткован з ціллю популяризації саме сільського відпочинку. Ми організовуємо ярмарку, яка буде участю ярмарки безкоштовна для сільських жителів, щоб вони могли приїхати, принести свою їжу, домашню їжу, і її якби презентувати і продати міським гостям, які до нас приїдуть. Тому що дуже важливо налагодити контакт між міськими людьми і сільськими людьми. Тому що ми як прибігли... Попит і пропозицію, так? Прибігли на ринок, да, як міські жителі, прибігли там на ринок, це в кращому випадку, щось купили і побігли. А тут буде можливість поспілкуватися з людьми, можливість обмінятися якимись даними. Якщо людина захоче з міста, там, з родиною, поїхати в будь-який інший день, вони вже будуть знати, кому подзвонити, хто їх може покормити, де вони можуть зупинитися, де переночувати. Це вже дасть якийсь такий штовчок до розвитку зеленого туризму. Це по-перше. По-друге, буде офіційна частина, на яку ми запрошуємо керівництво області, запрошуємо керівництво районів, керівництво міста Очаків, спеціалістів в зеленому туризмі. Це буде у нас голова Асоціації зеленого туризму України. Будуть представники різних асоціацій туристичних зі всієї країни. Ми дуже маємо велику надію, що так і вони приїдуть, представники фонду «Хабітат» та банку ЄБРР. Ми чекаємо зараз відповідь, тобто вже все оговорено, але там є можливість, що в них не вийде по часу. І ми будемо обговорювати тему, як зелений туризм, як один з варіантів виходу із економічної кризи сел. Насправді, єдине, що зараз потрібно для розвитку села – це напрямок. Люди вже готові самі щось робити, вони самі рухаються, вони самі вже до чогось йдуть. І їм лише треба задати напрямок та показати, розказати, як це зробити. На офіційній частині панельної дискусії у нас буде презентовано ряд проєктів, в тому числі у нас буде презентовані газогенератори для сіл, тобто ми будемо приймати роздільний мусор, який є у людей, будемо приймати в газогенератори і таким чином забезпечувати людей, або вони можуть за гроші цей мусор здавати, або вони можуть забезпечувати себе електроенергією або газом. Тобто це дуже перспективно і це буде зроблено в рамках нашого проєкту. Друге, у нас буде презентований проєкт по навчанню людей зеленому туризму. Ми розробляємо разом з Асоціацією зеленого туризму курс навчання саме для нашого краю, тому що те, що на Западній, то одно, там зовсім інший клімат, там зовсім інші принади, а тут у нас зовсім інше. Тут треба людей трошечки по-іншому навчати і по-іншому туристів приймати. І ще буду разом з безоплатною юридичною допомогою, правовою допомогою ми організовуємо проєкт по юридичному навчанню місцевого населення. Тобто ми будемо проїжджати по селах, там цілий курс навчання, хлопці з безоплатною правовою допомогою будуть надавати, читати лекції з правових питань, які зараз актуальні для сільського населення, будуть проводити інформування і допомогу в розбірі якихось проблем, які у людей є на даний момент вже. І третє, це у нас буде ряд семінарів по навчанню народним ремеслам. Коли це все буде відбуватися?
Значить, 24 числа ми все це презентуємо в селі Перудине у Домі культури. У нас буде саме презентація цих проєктів. А почнемо ми їх реалізовувати вже з початку октября, поки там підготуємо всі документи. В принципі, з усіма сільськими головами вже все договорено, вони нас дуже підтримують. Я дуже благодарна голові Миколаївського району і голові Очаківського району Самукову Сергію і нашій Алі Воробйові, що вони так, ну... Дуже прогресивно підтримали ідею, не дивлячись на те, що взагалі з першого погляду це геть якась безглузда і неадекватна ідея, але я їм дуже благодарна, що вони мене підтримали. І саме їх підтримка дала мені можливість іти далі і йти до реалізації цього проєкту. Коли була зустріч з представниками фонду «Хабітат», мені задали три питання. Їм потрібно показати, перше, що ця дорога, вона буде потрібна не лише мені або там 10 людям, а буде потрібна місцевому населенню. Тому що, якщо до нас приїде, построїть дорогу, до нас приїде турист, а місцеве населення не надасть їм жодних послуг, турист більше не приїде. Він розвернеться, уїде і поїде десь там у Львові кататися. Друге, це підтримка влади обов'язково, тому що такий масштабний проєкт має проводитися через владні установи. І якщо у нас буде якісь суперечки з владними установами, то це закінчиться нічим взагалі. Навіть без різниці, будуть у нас гроші чи не буде у нас грошей. І третє, це підтримка громадських організацій. Тобто я не одна роблю, не одна громадська організація, а як мінімум 10-15, які підключаються до роботи, які кожен робить якийсь свій маленький проєкт, чи всі роблять разом багато, але річ в тому, щоб це було потрібно не одному чоловіку, а багатьом. Дар'я, часу обмаль, а в мене багато ще питань. Чи є у вас ці три ось ці чинники на даний момент? Заради цього, щоб всі ці три чинники об'єднати, ми робимо Ольвія-фест, на який ми запросили людей прийняти участь, і щоб вони побачили, щоб вони сказали своє бачення, своє, що вони хочуть від цього всього. Ми долучилися дуже багато громадських організацій в співпрацю зараз, і є підтримка влади. В принципі, всі ці три чинники є, і ми вже можемо зараз презентувати Європейським фондом готовність до реалізації цього проєкту. А чи є потенційний турист? Так, звичайно. Постійно я зустрічаю велосипедистів, я живу в Старій Богданівці, я постійно їх зустрічаю, як зі всіма знайомлюся, всіх їх фотографую. І насправді, якщо навіть зараз люди їдуть, там нещодавно я зустріла хлопця, який з Києва приїхав. Він приїхав на поїзді, поїхав до Очаківу на велосипеді і потім повертався в Миколаїв. Але вже це було ночі, в 10 годин вечора я його зустріла. І якщо навіть люди зараз в тому стані дороги, яка є, навіть зараз намагаються якось це туди їхати, то я думаю, що коли буде, якісь умови будуть для туристів, вони будуть їхати дуже, дуже багато. Отже, 24 вересня ви запрошуєте кого всіх. На це? Ми запрошуємо всіх. На Ольвія-фесті у нас буде розваги для будь-яких людей, для будь-якого... Цілий день, так? Так, цілий день, з 10 ранку до 11 вечора. Найцікавіше ми готуємо в кінці, насправді. У нас все буде цікаво, а такий ноу-хау, якого ще взагалі навіть в Ютубі нема такого. Ми готовимо шоу, світлове барабанне шоу. Це... абсолютно унікальна річ, яку зараз хлопці готують. І там з фаєр-шоу буде сумісне, таке дуже, дуже цікаво. Ну, насправді, такого ще нема. Я дуже, дуже якось хочу, щоб це всі побачили, тому що
ця ідея народилася таке в творчому колективі, і ми говорили, вважаємо, що у нас вийде. Тільки для організаторів, для громадських організацій, але можна запросити всіх городян, так? Ну, чому всіх тільки городян? Так, звичайно. Ми запрошуємо всіх городян, ми запрошуємо людей з районів, з інших сіл. Яка програма? От буквально в двох. Так, з 10 ранку у нас починається відкриття фестивалю. У нас буде виступи коледжу культури. Коледж культури дуже багато підготував дуже велику програму. У нас буде реконструкторські бої. У нас буде дитячий майданчик з розважальними західами для дітей будь-якого возрасту. У нас будуть майстер-класи від коледжу культури та Асоціації народних художників України, майстер-класи з народних ремесел. У нас будуть катання на конях, катання на катері. Можна замовити катер, буде відправлятися з Намиву, можна його замовити за телефоном і поїхати в 9 ранку з Намиву на катері. І потім ще можна буде кататися в Ольві. Буде прогулянки будуть в Ольві, екскурсії. Ми дуже хочемо зробити... Тобто на цілий день вистачить забавок? Так, на цілий день дуже багато всього. А якщо буде несприятлива погода, буде де сховатися від дощу і вітру? Ну, там дуже великий, дуже, дуже красивий будинок культури. Я думаю, якщо все буде дуже погано, то ми можемо якось переміститися туди, хоча б частково якось. Але я буду просити дуже природу, тому що це ми робимо для того, щоб зберегти нашу природу, щоб вона нам допомогла, і у нас була дуже гарна погода. І я думаю, що ми всі долучимося до цього прохання. Я знаю, що ще будуть безкоштовні автобуси, так ходити? Так, автобуси надає обласна державна адміністрація, їм велике за це дякую, що вони нас підтримують. І автобуси будуть відправлятися з 9 години ранку від обласного палацу культури. Обласного палацу культури. Так. Значить, автобуси будуть по наповненню з 9 десь до 12 години, може трошечки раніше, до 11. Тобто, якщо ви хочете поїхати, то краще десь 9-10 вже підходити і загружатися в автобуси і їхати, а назад будуть їхати автобуси знов-таки по наповненню. Хтось захоче в 4 години поїхати, ми зі сцени об'явимо, що там за півгодини відправляється автобус. Автобус набрався і поїхав, для того, щоб люди не були зв'язані часом. Ще там є рейсові автобуси, хто хоче, може поїхати, там не долучаючись до наших автобусів, може будь-який час поїхати рейсовим, вони кожну годину ходять з автостанції Дачна на центральному ринку. Отже, 24 вересня всіх чекають на Ольвія-фесті. Так. Ми дякуємо нашим організаторам за можливість такого чудового фестивалю і знову відкрити для себе таємничу і прекрасну Ольвію. Будемо тримати кулички за гарну погоду і гарний хід фестивалю.